Вечір неділі, як завжди, у цій порі на телеканалі «Миколаїв» підсумок подій тижня, що минає. Я Тетяна Мілякіна, вітаю вас. І, зокрема, сьогодні будемо говорити на такі теми. Остаточні результати виборів до органів місцевого самоврядування Миколаївщини, про дебати кандидатів в мери Миколаєва, культурний обмін одеських художників у Миколаєві. Зупинимося також на інших темах, очікуємо в студії гостей, ну а за традицією нашу програму розпочинає інформаційний калейдоскоп. Понеділок, 2 листопада. Опалювальний період, підготовка житлово-комунального господарства Миколаєва до зими, стан теплових мереж, ремонт доріг та інші питання розглядалися під час розширеної наради в Миколаївському міськвиконкомі. ЦВК почала публікувати результати місцевих виборів, а в Миколаївському арбітражному суді оскаржували незаконність обрання Людмили Дромашка міським головою Первомайська. Вівторок, 3 листопада. Інноваційні технології використовують і в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Через скайп-зв'язок люди можуть отримувати роз'яснення стосовно законів, нарахувань і майбутніх перерахунків. Співробітники Служби безпеки України спільно з Держслужбою фінансового моніторингу і міліцією блокували в Миколаєві діяльність центру конвертації із загальним оборотом в 300 мільйонів гривень. На факультеті педагогіки та психології Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського відбулася посвята першокурсників спеціальності «Соціальна робота» у соцпрацівники. Доля цивільного населення Миколаївської області в період нацистської окупації у 15-му томі книги пам'яті України. Її презентація відбулася в Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв. Середа, 4 листопада. 31-ту річницю підняття прапору корабля морської охорони на найбільшому кораблі Григорій Куроп'ятников урочисто відзначили на заводі імені 61-го комунара. Зараз підприємство виконує замовлення з ремонту 3 кораблів Державної прикордонної служби та ВМС Збройних сил України. 299-та бригада тактичної авіації, що дислокується у Миколаєві, відзначила 39-ту річницю з дня заснування військової частини. У Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького відбулося урочисте відкриття нового соціального проєкту «Ділова англійська онлайн для вимушених переселенців». 4-5 листопада на Миколаївщині стартувала осіння призовна кампанія. Близько 500 новобранців вже найближчого тижня підуть до війська. До міста Сватове Луганської області відправлено гуманітарний вантаж від Миколаївщини. Це 40 тонн продовольчих та промислових товарів, будівельні матеріали. Крім того, управління капітального будівництва облдержадміністрації направило 7 тисяч кілограм цементу. Голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков в рамках своєї поїздки до Очаківського району відвідав військову частину та провів особистий прийом громадян. Понад 300 сортів фіалок увійшло до експозиції у галереї на Спаській, 45. Щорічна виставка-продаж триватиме до 19 листопада. П'ятниця, 6 листопада. Служба безпеки України затримала миколаївця, який від липня минулого року брав участь у бойових діях проти сил АТО. Поплічник так званої ЛНР входив до складу терористичного угруповання. Субсидію на Миколаївщині до опалювального сезону оформило більше 125 тисяч громадян, зазначають у Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації. Це в 8 разів більше, ніж минулого року. Ще 500 тисяч звернень знаходяться на розгляді соцпрацівників. Трагедія в одному з сіл Арбузинського району. Пізно ввечері троє малолітніх дітей отруїлися продуктами горіння. Діти були на самоті. Молода мати залишила малечу вдома та пішла по своїх справах. Субота, 7 листопада. Набуває чинності закон про національну поліцію. Натомість міліція в Україні припиняє своє існування. Ті, хто бажає приєднатися до нової команди, повинні пройти конкурсний відбір або ж переатестацію. За ініціативи громадської організації «Миколаїв – чисте місто» у Миколаївському зоопарку відбувся суботник. Склад обласної ради наступного скликання будуть формувати 7 політичних партій. Офіційні результати виборів до представницького органу влади Миколаївщини обласна виборча комісія оприлюднила пізно ввечері 4 листопада, впритул до терміну, визначеного законом. Про те, кому миколаївці віддали свої голоси і довірили на найближчі роки формувати політику регіону і громад, в матеріалі Олени Міщенко. Членам виборчих комісій різних рівнів можна із полегшенням зітхнути. Оголошено остаточні результати місцевих виборів. На Миколаївщині це відбулося 4 листопада о 23:30, за півгодини до того, як сплив останній термін, визначений законом. Але чому так сталося? Люди їздили на уточнення, на перерахунок, мали дати їм час. Це ж область.
Це ж не рядышком тут. Тому так, довго затягнулося. Люди там, поки в області свої пересчитали, поки мера, кандидатів до міської ради, до селищної ради. Дуже велика завантаженість у людей. Останнім протоколи здало місто Первомайськ. А от Первомайський район – єдиний, чиї протоколи прийняли з першого разу. Підрахували все. Більше 345 тисяч виборців прийшли на дільниці, аби віддати свої голоси. Це становить приблизно 38,5%. Явка низька. Миколаївщина потрапила у четвірку областей, де кількість проголосувавших не перевищила 40%. Позначається звичайна моральна втома від фактично щорічних походів на виборчі дільниці. Однак результати все ж таки оголошено. До обласної ради прийшло 7 політичних партій. Найбільшу кількість голосів виборців отримав опозиційний блок – майже 23%. З відривом трохи більше 2% йде блок Петра Порошенка. Певну кількість мандатів отримали «Наш край», «Батьківщина», «Укроп», «Наша держава» і «Відродження». Є зміни серед персоналій. Миколаївці побачать там дуже багато нових облич. Виникнуть і деякі уточнення списків, адже є люди, які пройшли як до обласної, так і до міських чи районних рад. Вони мають право протягом 20 днів написати заяву, взяти у нас або там свою копію рішення і вийти з залишитися там, де вони забажають. Крім того, представники політичних партій можуть оскаржити результати виборів. У них для цього є 5 днів. Вже були судові засідання. Нам інформують про всі судові засідання. Про всі ухвали. Про всі ухвали. У нас вони всі є. Навіть ті, що нас не стосуються, скажімо. Навіть районні, сільські, селищні. Ну, це така норма. До речі, судове засідання за результатами виборів вже відбулось. Йдеться про Первомайськ, його міського голову Людмилу Дромашко. Незаконність і обрання і реєстрування міським головою Первомайська оспорювалось в Миколаївському арбітражному суді. Позивачем виступила Миколаївська організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». І справа вже навіть не в тому, що сама участь Людмили Дромашко у виборчих перегонах була поставлена під сумнів судами. Безпосередньо під час підрахунку голосів були виявлені численні порушення, які, на думку позивача, і призвели до перемоги кандидата від нашого краю. Здесь есть очень интересное нарушение. Есть порядок, установленный законом подсчета голосов. То есть сначала устанавливаются результаты выборов, подсчета голосов депутатов областного совета, затем результаты выборов городского головы, затем выборы депутатов городского совета. Первомайская ТВК решила очень интересно. Они в первую очередь посчитали очень быстро, посчитали голоса за городского голову. Тут же в течение 5 минут приняли следующее решение о том, что вызнать ее победителем. Причем забыли даже опубликовать в газете, это как полагается по закону. Фіксували інші порушення. Голова Первомайської МВК Сергій Салтученко намагався пояснити ситуацію з порушеннями та навіть розповідав, як він особисто викривав фальсифікаторів. Однак випадок з бюлетенями, знайденими в міській виборчій комісії, так пояснити і не міг. Відстоював думку, що вони підробка. Жадна міліція. На этих бюллетенях не было ни печати, ни печати, там, кажется, была 40, кількість 40 примерників бюллетенів. Дільниці не помню. На них не было ни печати, то есть идентифицировать ее не было. И бюллетеней вообще нет. У нас пропажи нет, разбежности в кількості. Судове засідання тривало до пізньої ночі, але попри наведені позивачем докази, суд позов відхилив. На сьогодні 4 міста Миколаївщини отримали міських голів. Зберегли свої посади Людмила Дромашко у Первомайську і Віталій Луков у Вознесенську. Южноукраїнську переміг Віктор Параконний, теж не новачок. Він обіймав цю посаду на початку 2000-х років. Тепер чекаємо на другий тур у Миколаєві. А депутати нового складу обласної ради за місяць повинні зібратися на свою першу сесію. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, Сергій Кравченко, Максим Симоненко. Крапки над «і». Ми продовжуємо нашу програму. Місцеві обранці визначатимуть політику регіону, зокрема, з наповнення бюджетів обласного, міста, районів, розподілу коштів на потреби громад. Ну і, власне, про податкову політику поговоримо зараз з гостем студії. Я хочу представити виконуючого обов'язки начальника Державної фіскальної служби в Миколаївській області Ігор Кузьмін. Вітаю вас, пане Ігоре, в нашій студії. Ваше призначення тільки-но відбулося.
30 жовтня, так, наскільки я розумію. І чи маєте ви вже розуміння з того, з чого треба починати, які перші кроки на цій посаді? Безусловно, розуміння є в даному напрямку і є знання служби. І хотілося б підчеркнути, що ми сьогодні ставимо акцент, один із головних акцентів, який у нас сьогодні має бути, це обслуговування плательщиків на високому європейському рівні для того, щоб те плательщики, которые сегодня обслуживаются в налоговых инспекциях области, могли получить доступно, качественно и в сроки те административные услуги, которые предоставляют фискальные инспекции. С этой целью у нас уже были несколько лет даже назад созданы центры обслуживания плательщиков налогов. Где-то хромает эта работа, надо понимать, где-то запущена немного эта работа, и хотелось бы эту работу активизировать, дать возможность заработать на том уровне, который мы можем предоставлять административные услуги, для того, чтобы человек, который приходит и обращается в налоговую службу за справкой, за какими-то документами, мог их качественно, быстро и в сроки, положенные законодательством, получить. Если... Насколько я разумею, это мова идет не только про областный центр, а и про районы, напевно. Да, безусловно. У нас сегодня, у нас сегодня на территории Николаевской области действуют 10 налоговых инспекций, 4 из них это городские инспекции и еще 6 налоговых инспекций – это объединенные инспекции, которые обслуживают по 3 района Николаевской области и еще города областного значения. В каждой из этих инспекций у нас существуют центры дания услуг, административные эти центры. И хотелось бы, конечно, чтобы качество услуг было что в областном центре, что в районных центрах на одинаковом уровне. Практика впровадження єдиного вікна на Миколаївщині, вона не нова, так? Є досвід такий. Да, у нас как бы є досвід єдиного вікна, але це наші центри обслуговування плательщиків налогів, вони працюють, по суті, в форматі єдиного вікна, але це чуть-чуть как бы паралельне направлення. Тобто ці центри обслуговування плательщиків, вони знаходяться в інспекціях налогових, и ихняя задача, там есть модератор, который управляет процессом, там есть специалисты, которые должны находиться. И человек, приходя в центр обслуживания, он должен оставить заявление, это заявление должны принять, ему должны подсказать, как это заявление лучше подготовить. Бланки заявлений там есть, есть интернет-услуги. То есть определенные требования, которые как бы подлежат к реализации в центре обслуживания налогов. И вот это вот хотелось бы нам реализовать на более качественном уровне. И как бы я даже скажу больше, если мы будем рассматривать вопрос центра обслуживания плательщиков налогов в том формате, который предусмотрен, то это даст и возможность уйти от коррупционной составляющей, которая может возникать, и не хотелось бы, чтобы она возникала. То есть мы как бы отдаляем инспектора от плательщика таким образом, и это очень хорошо на сегодняшний день. И надання послуг стає більш простішим. Да, так, да. Открытым, прозорим и простішим. Согласно регламенту. Я вам дякую за участь у нашій програмі, за вашу точку зору. Ну, інформуйте наших телеглядачів, власне, про що відбувається, які процеси відбуваються. Спасибо. Фіскальні служби. Думаю, ми не перший раз встретились і не останні. Спасибо. Ми продовжуємо наш ефір. Ну і знов до виборчих перегонів. Миколаїв в очікуванні другого туру виборів на посаду міського голови. До нього вийшли два претенденти – Олександр Сінкевич та Ігор Дятлов. 4 листопада в прямому ефірі кількох телеканалів в Миколаєві відбулися дебати. Втім, поспілкуватися віч на віч претендентам не вдалося. Висуванець від опозиційного блоку від участі відмовився. Його не задовільнили формат і умови дискусії. Олександру Сінкевичу ж ніщо не завадило прийти і розповісти, чому він змагається за керівну посаду. Додамо, що в світовій практиці цей різновид публічної дискусії учасники дебатів спрямовують на переконання в своїй правоті третьої сторони, а не один одного. Участь у дебатах – чудовий інструмент для донесення електорату своїх програм. Двом миколаївським кандидатам на посаду міського голови запропонували таку можливість. Якщо перше – Олександр Сінкевич шансом скористався, то другий кандидат – Ігор Дятлов – від участі відмовився. Хоч і не одразу. Спочатку спробував торгуватися з керівництвом телеканалу стосовно власних привілеїв на знімальному майданчику. Крім того, висловив сумніви стосовно неопередженості та професіоналізму організаторів на місцях. Ми повідомили, що це
може не засмучувати представників пана Дятлова, оскільки за дотримання балансу, за дотримання чесності, рівності доступу слідкуємо ми як організатори. Його перший. Відповідно, де б вони не проходили, це абсолютно нічого не змінює для кандидатів. Вони все одно мають рівні умови і можуть скористатися своїм правом напередодні голосування другого туру, висловити, заявити, повідомити глядачам свою позицію. Висловив Ігор Дятлов побоювання стосовно можливих провокацій, адже власне дебати відбувались на території Чорноморського державного університету імені Петра Могили, ректор якого, за словами Дятлова, працює в штабі Сінкевича. Саме цей виш став майданчиком для проведення програми, тому що у організаторів вже був досвід співпраці з закладом, а також тому, що тут навчають майбутніх політологів. Участь в дебатах їм не тільки цікава, а ще й корисна. Втім, пан Ігор, мабуть, не вважає студентську молодь своїм електоратом, адже вимагав участі робочих, пенсіонерів, учителів і врачів. Начебто їм не дали можливість ставити свої запитання. Цікаво, адже сценарій це передбачав. Я не вважаю зараз за потрібне коментувати те, що говорить Дятлов, тому що це перекручування фактів, відверта брехня. Кожен глядач, кожен українець, хто спостерігає за цими дебатами і в ефірі місцевого телеканалу, і в ефірі каналу UA1 національного, зможе переконатися, що тут дотриманий баланс думок, баланс подачі інформації і все інше. Ми маємо всі можливі сучасні засоби комунікації. Передовсім ми пропонуємо всім, хто хотів би поставити запитання кандидатам, через соціальні мережі, навіть якщо потрібно телефоном, хто може, він там електронною поштою може поставити запитання на сайті національних дебатів. Ну, ми маємо велику мережу і студентську, кампус 3.0, де вони можуть ставити запитання. Звичайно, коли ми проводимо це в рамках університетів, то передовсім учасники таких дебатів – це викладачі та студенти. Претензій до майбутніх дебатів у кандидата Дятлова було багато. На жаль, він не скористався можливістю донести пункти своєї програми та бачення процесу розвитку Миколаєва до виборців. На відміну від Олександра Сінкевича, який виглядав переконливо, говорив грамотно і по суті. Я очень сожалею, что Игорь Дятлов не появился на этом мероприятии, потому что у меня были пару острых вопросов, которые я ему хотел задать и получить ответы. Со своей стороны, мне понравилось это мероприятие. Я хотел бы в дальнейшем принимать участие в таком мероприятии, но уже с оппонентом. Потенційний мер Ігор Дятлов має розуміти, що уникнення спілкування з пресою, участі у теледебатах, проведення прес-конференцій – тактика програшна. До людей все одно доведеться виходити, якщо бажаєш керувати містом. Я думаю, що якщо людина хоче бути мером міста, то вона повинна бути мером усього міста. Не можна бути так, що я буду мером отої частини мешканців, а інші мене не цікавлять. Я думаю, те, що сюди один з кандидатів не вийшов, це в першу чергу каже про його свідомість. Тут може бути дві причини. Чи він боїться виходити на люди в прямий ефір, чи він не поважає громаду Миколаєва. Політтехнологи відмову Ігоря Дятлова брати участь у теледебатах називають для нього тактично правильним кроком. Йому крайне вигідно знаходитися в тіні і доносити сугубо ту інформацію, яку він хоче. Учитывая, глядя на те дебаты, которые были, Сенкевич выглядел очень подготовленным к ним. И Дятлов, несмотря на то, что он молодой, он вряд ли бы мог предложить городу что-то иное. И, видимо, поэтому он туда и не пошел. Якби опонент Олександра Сінкевича взяв участь у дебатах, він неодмінно втратив би певний відсоток електорату, каже Андрій Острів. Дятлов – представник команди Януковича, а в суспільстві сьогодні є потреба у змінах. Я думаю, що він би скоріше потеряв більше, тому що, откровенно говоря, була некоторые вещи были очень приятны от Сінкевича. То есть, ну, была видна его подготовка не к дебатам, а к мэрству. И Игорь, к сожалению, Дятлов вряд ли бы что-то предложил взамен. То есть это однозначно не новатор, однозначно человек, который воспитан старой элитой, старой школой. И то есть в управлении городом практически ничего не поменялось. Люди бы это на дебатах бы более чем поняли. Сінкевич бы на его фоне выглядел ярче и подготовленнее, более профессиональнее.
Просто відмови від участі у дебатах було б достатньо. Але ж прес-служба Дятлова розповсюдила лист зі свідомо неправдивою інформацією. І реакція генерального директора Національної телекомпанії України Зураба Аласані була миттєвою. На сторінках Фейсбуку він назвав Дятлова, цитата, «буягузом і брехуном. Не йдеш на дебати – твоє право. Виборець оцінить те, що ти не бажаєш з ним розмовляти. Але не йди мовчки. Навіщо паскудити на те, що роблять інші, і чого боїшся ти?» Марія Савицька, Андрій Заворотній, «Крапки над «і». Це програма «Крапки над «і». Ми продовжуємо наші ефіри. Зараз учасник дебатів Олександр Сенкевич, голова громадської організації «Голос громади» у нашій студії. Вітаю вас, пане Олександре. Скажіть, будь ласка, ну а вас з першого разу влаштував формат дискусії? Ви відразу ж спогодилися взяти участь у дебатах? Здравствуйте. Дебаты меня сами заинтересовали с самого начала. Формат меня интересовал любой, потому что это доступ к телезрителям, возможность донести мои мысли до как можно большего количества людей. Я согласился на всех условиях, потому что я был готов к любого рода вопросам, к острым, к глупым, к любого рода вопросам. Мы подготовились, да и, собственно, готовиться особо нечего. Все вопросы, которые волнуют николаевцев, они лежат на поверхности. И думаю, что мы с командой смогли найти ответы на все эти вопросы. Вы могли выкласти вот за эти 35 хвилин, 30 хвилин, смогли выкласти свою программу? Ну, было сложно вот в таком формате, в одноминутном формате что-то донести, для развернуть. Но я постарался максимально эффективно использовать это время. Хотя бы заставить людей задуматься над тем, что я говорю, над идеями, которые мы несем, я и моя команда. И думаю, что нам это удалось. Вы сможете зараз продублювати, які основні так три проблеми міські, які потребують першочергового розв'язання? Ну, я думаю, что все эти проблемы давно известны. Это проблемы текущих крыш, это проблемы подвалов, это проблемы бездомных животных. Эти проблемы всплыли в процессе общения на дебатах. Но хотел бы сказать, что есть и более глобальные проблемы, более важные. Это принятие стратегии развития города Николаева. Потому что Николаев один из 5 областных центров, у которого нет стратегии. Это актуализация, аудит, инвентаризация коммунального имущества, потому что Николаев не знает, чем он владеет. А это самое главное, то, на чем николаевцев, обдирают как липку. И, конечно же, это оптимизация и обучение тех людей, которые сейчас работают в горосполкоме, чтобы они работали эффективнее. В общем, и самый главный вопрос – это, конечно же, наполнение бюджета. Наполнение бюджета, привлечение инвестиций, размещение здесь производств – это то, чем должен заниматься мэр города Николаев. Залучение инвесторов? Привлечение инвесторов, которые создадут дополнительные рабочие места. А эти дополнительные рабочие места помогут нам наполнить бюджет, потому что будет у нас налоги на зарплату. А это деньги мы сможем в том числе и потратить и на детей, и на молодежь, и на пенсионеров, для того, чтобы помочь им где-то льготами, где-то утеплением. Мой оппонент Игорь Дятлов говорит сейчас о теплом доме, который он предлагает. Но это утопическая идея, он обманывает жителей. Невозможно уменьшить сейчас при нынешних условиях и при нынешнем бюджете уменьшить платежку на отопление в 2 раза. Потому что это ложь, это предвыборный популизм. Мы изучили эту программу, и программа возможна только с учетом софинансирования с жильцами. Это значит, что каждый жилец должен будет заплатить там от 1500 до 15 000 гривен для того, чтобы провести это утепление. А это невозможно, это дорого, и людям иногда проще переплачивать за отопление, чем вот эти делать вложения. И то, что мы говорим, то, что действительно нужно продолжать программу установки счетчиков учета тепла и в дальнейшем потихоньку проводить модернизацию. В Николаеве 3000 домов многоэтажных. Вы представляете, сколько это денег нужно, чтобы это все утеплить? По какому принципу? Ну и так далее. Скажите, пожалуйста, вы сейчас встречаетесь с миколаевцами на встречах и по дворах, ездите по коллективах. Чи вам доводилось чути такие думки миколаевцев, что если бы у нас были выборы каждого года, то город было бы у нас квітучим, с гарними дорогами, с дитячими садками відремонтованими? Чому саме активні дії напередодні выборов? Опять же говорю, возвращаясь к этим действиям, я называю их не более чем предвыборным популизмом. Действительно, под выборы к нам выделили 200 миллионов гривен, которые мы потратили на троллейбусы, на площадки, на дворы, но при этом забыли про крыши.
про утепление, про счетчики, про то, что жителям необходимо в первую очередь сейчас на зиму. В любом случае, я думаю, что моя команда готова подготовить город к зиме. Мы готовы провести эту зиму вместе с жителями в порядке, подготовить транспорт, который будет очищать улицы от снега, чтобы мы не имели, как в прошлом году, такие вот проблемы. Всю организовать уборку снега и все, что с этим связано. Но граждане действительно мечтают о том, чтобы у них все происходило постепенно, по чуть-чуть, но происходило, а не перед выборами за 2 месяца. І на останок нашої розмови таке питання. У першому турі лише 35% мешканців Миколаєва взяли участь і використали своє конституційне право, право голосу використали. І переважно це люди середнього віку, похилого віку. Чому молодь не голосує? Що треба зробити, аби все ж таки у другому турі прийшли люди, молоді люди на виборчі дільниці? Ну, не ходять на вибори не тільки молоді, але й люди середнього возраста. Не ходять, тому що не вірять, що щось можна змінити. У меня есть для этого рецепт. Это рецепт я, Александр Сенкевич. И то, что я попал во второй тур, я всегда не устаю этого повторять, что это знак для тех двух категорий людей, которые не ходили на выборы. Первая категория – это те, которые говорили, все равно они там меняются, и мы ни на что не влияем. Вот, пожалуйста, вот он я. Я не был в этой системе, я никогда там не работал и не был причастен к дележу бюджета. Я человек новый и вообще никогда не был ни во власти, ни в оппозиции. До речи, про вас говорят, что вы заезжая какая-то людина, не Миколаевска. Я родился в Николаеве и всю жизнь здесь прожил. Я родился во втором роддоме, учился в 10-й школе, 38-й, в нашей Могилянке. Я местный, действительно расширят такие слухи, но я николаевец. И мне не безразлично то, что здесь происходит. И то, что я вошел во второй тур, это знак тем людям. Может быть все, может произойти изменение, может быть так, что человек не из системы попадает туда. И второе, что 408 голосов, с которыми я победил Гранатурова, они знак тому, тем людям, которые говорят, от моего голоса ничего не зависит. 408 голосов на те 25 тысяч – это капля, но эта капля стала решающей. Ну, каждый голос важен. Важно, чтобы все приходили на выборы и отдавали свой голос. І це має зробити 15 листопада, так? Обязательно. Я вам дуже дякую за участь у нашій програмі, за вашу точку зору. На все добре. Дякую вам. Ми продовжуємо наш ефір. Передвиборче протистояння призводить іноді і до курйозів. Політтехнологи, котрі, напевно, не зацікавлені в тому, щоб молоді миколаївці прийшли на виборчі дільниці в день другого туру мерських виборів, поширюють безглузді чутки. Начебто на студентів прямо на виборчих дільницях чатуватимуть військові комісари із повістками. За коментарем ми звернулися до представників обласного військового комісаріату. Це неправда. Мягко говоря, неправда. Нам категорически запретили вышестоящее командование заниматься оповещением в день призыва. Я скажу так, что когда была первая волна, когда мы тоже избирали и мэра, и депутатов, и областного совета, и городского совета, значит, по военкоматам была дана телеграмма, категорически запрещающая заниматься оповещением не просто на пунктах, выбранных в выборчих пунктах, а категорически даже в этот день было оповещение запрещено для призывников. Я скажу так, что на эту кампанию мы тоже, то же самое будет дана телеграмма по военным комиссариатам, категорически запрещающая заниматься в этот день оповещением. Не просто на избирательных пунктах, а вообще в этот день оповещение производиться не будет призывников, которые подлежат призыву. Оповещение может производиться разными способами. Либо это вот телефонный звонок даже. Это может быть повестка по почте, это может быть нарочная повестка, это через родителей, через предприятия, разные способы. Но я хочу сказать так, что если человек получил информацию, что он должен прибыть в военкомат, то он обязан прибыть. Мы комплектуем Национальную гвардию Украины, Государственную службу специального транспорта и Вооруженные силы Украины. Значит, практически все команды, которые направляются на комплектование подразделения Вооруженных сил Украины, для начала отправляются в учебку. Ну, в основном это Десна идет. Десна, Черниговская область. Там они проходят подготовку в течение месяца и потом уже непосредственно направляются для дальнейшего прохождения службы в подразделения по всей Украине. Согласно решению Рады национальной безопасности и обороны,
Украины, значит, военнослужащие срочной службы в зону АТО не посылаются. Некоторые родители говорят, вот обманываете, все равно их туда пошлют. Нет. Это решение однозначно, оно жестко контролируется, поэтому военнослужащие срочной службы в зону АТО, еще раз говорю, не направляются. Вот. Помимо этого, хочу сказать, что вот с этого призыва только есть постановление Кабинета министров о выделении военнослужащим срочной службы. Вот если призывник призывается, он уже отобран в команду, то ему выплачиваются две минимальные заработные платы. На данный момент это вот 1358 гривен, умножаем на 2, это ну, 2700 там, с копейками. Непосредственно у нас есть представитель банка в военкомате на сборном областном сборном пути. То есть команда скомплектована, они приходят, получают карточки денежные. И, в принципе, на этой карточке у него уже эта сумма есть. Ми продовжуємо нашу програму. Зовнішня реклама залишається одним з популярних методів виборчого процесу в Україні. На цю тему поспілкуємося зараз з гостем студії. Я хочу представити Павло Деменський, директор рекламної агенції. Вітаю вас. Здрасте. Скажіть, будь ласка, наскільки політична реклама цього разу на цих місцевих виборах була ефективною, дієвою у плані знайомства громадян з ідеями, власне, політичних партій, з тими тезами, з якими представники різних політичних сил йшли на выборы? Ну, реклама, она, скажем так, доносит до людей наиболее массовым путем действительно только идеи и только краткие тезисы. Это мы уже видим по результатам выборов, потому что сколько бы ни было рекламы, допустим, у партии Відродження, то совершенно, так сказать, это никак не повлияло на то, что они не прошли в горсовет, не над кресло мэра. Вот. Хотя рекламы было очень много. И все ознакомились с ней, конечно же. Но это если наружная реклама. Вот. Например, реклама с помощью печатных изданий сыграла свою традиционно положительную роль, потому что те, кто ходит на выборы, все-таки газеты читают, это люди старшего поколения. И газеты, которые печатались от того же «Опоблока», их много читали, результат мы тоже видим. Вот. Так что реклама вполне была действенна. Власне, у День тиші ми бачили якісь там стрічки, цифри. Которые до сих пор висят. Є написи якісь. Ну, по-перше, це порушення, напевно, законодавства, чи це певна технологія? Прямого нарушення, увы, там не було, іначе сторони там друг на друга, наверное, вже подали би в суд і сняли би з виборів. Но это, конечно же, нарушение моральных норм, потому что убрать логотип и фотографию, оставить фразу, убрать фразу, оставить логотип, ну или что-то в этом роде. Ну или как в случае с победителем мэрской гонки, оставив номер в списке, я знаю, что это номер, потому что я был 10-м, он 11-й, вот. То, конечно же, это нарушение моральных норм, и это влияет. Даже, в частности, вполне могло это повлиять на позицию второго человека в гонке на мэрское кресло Сенкевича. В отличие от него, от Гранатурова ничего не висело в День тишины, хотя вообще рекламы было много. Вот. Вполне могло это повлиять, в общем-то. Ну, это недоказуемо, это мнение как специалиста, но их не часто слушают. Є особливості політичної реклами по-миколаївській? Конечно же. Например, я думаю, что отрицательную службу сыграла «Вони бояться Демальянсу». Вот. Там Сеня боится Демальянсу, Юля боится Демальянсу. Ну, в Николаеве, ну, все люди, с которыми я общалась, они в шоке, а зачем вот это было писать? Может, в каком-то более, так сказать, гибком городе, более инновационном, там, Одесса, Киев, там, мало ли, Львов, возможно, эти фразы как-то у людей вызывали какие-то креативные, позитивные, да, чувства. Да. Они перекреативные, они слишком креативные. Николаеве надо было сказать, что, ну, знаете, вот мы сильная, там, так сказать, организация, мы уже что-то достигли. Ну, например, это было бы точно лучше, чем... Было же за нас не соромно. Такие были и фразы. Конечно же, если особенно человек про себя говорит, это ж, ну, совсем уже неприлично. Такие вещи, в общем-то, кто-то должен за них сказать. Вот я считаю, что за них не стыдно, и я за это поручаюсь. А так, я за себя поручаюсь.
Ну, это, то есть в Николаеве эта реклама не сработала. Вот. И очень много людей, конечно же, говорили этим ребятам, что ну поменяйте тактику. Они говорят, ну мы ничего не можем сделать, у нас с Киева указания. Но результат тоже оказался. Тобто політична реклама впливає на результат виборів. Каждому городу свої нрави, права. В Николаєві, наверное, надо было по-своему делать. Політична реклама, безусловно, влияє на результати виборів. Сколько не ходи по дворам, если у тебя совсем нет рекламы, тебя могут не выбрать. Вот, допустим, от Игоря Дятлова было огромное количество печатной рекламы, которая в каждую дверь, вот, ложили газету, там было что почитать. Я думаю, это тоже повлияло. Я вам дякую за вашу точку зору, за участь в нашей программе. Мы маємо далі продовжувати ефір. З резервного фонду обласного бюджету було виділено 100 тисяч гривень на ліквідацію надзвичайної ситуації, що сталося у Врадіївському районі із виявленням випадків африканської чуми свиней. Також задіяні ресурси районного бюджету і вже залучено майже 170 тисяч гривень благодійних коштів. Чиновники кажуть, що провели всі необхідні заходи для того, щоб вірус не розповсюджувався за межі району. А це, власне, встановлення спецпостів, проходження автомобілів через дезбар'єри, вилучення та утилізація заражених тварин, а також проведення інформаційної кампанії серед населення. Чи достатньо цих заходів, чи вистачить коштів? На місці розбиралися наші кореспонденти. Мушу попередити, що деякі сцени цього сюжету не варто переглядати дітям та особливо чутливим громадянам. Наприкінці жовтня Державна ветеринарна служба оголосила про спалах африканської чуми свиней у Врадівці. Створена спеціальна комісія, залучені всі служби – і ветеринари, і рятувальники, і правоохоронці. На виїздах – ветеринарно-міліцейські пости, цистерна з дезрозчином, дезбар'єр, перевірка і оприскування коліс вибуваючої техніки. До локалізації африканської чуми в Радіївському районі. Рішенням ДНПК при Врадіївській райдержадміністрації накладено карантин на селище міського типу Врадіївка. Також визначені зони – захисна зона і зона нагляду. Це 10-кілометрова зона захисту і 20-кілометрова зона нагляду навколо селища. Такі заходи виправдані. На сьогодні від цього захворювання немає вакцини. Єдиний спосіб боротьби з вірусом – це знищення поголів'я свиней у радіусі 20 кілометрів від виявленого осередку захворювання. Відбувається вилучення свиней, умертвіння їх і спалення. От. Цей захід він включає в собі, ну, для того проводиться, щоб розірвати епізотичну цепочку розвитку цієї хвороби. Однак така практика викликала, м'яко кажучи, нерозуміння і обурення місцевих мешканців. Врадіївка завжди славилася своїм тваринництвом. Тепер же, відповідно до ветеринарних вимог, весь м'ясний бізнес буде фактично знищений. Тому вимогу здавати свиней на утилізацію сільчани сприйняли вкрай негативно. Люди, звичайно, відреагували досить бурно. Я навіть і не пам'ятаю, скільки разів приходили до адміністрації, я виходив до людей. Але на сьогоднішній день вже всі чітко, ясно розуміють, нема альтернативи, як поголовне знищення свиней. Після оголошення про спалах африканської чуми у Врадівці під утилізацію вже потрапили 430 свиней. Утилізація мертвих тварин відбувається шляхом спалення на території однієї із колишніх молочно-товарних ферм. Це захворювання хоч і не становить небезпеки для людини, але абсолютно смертельне для свиней. І таким чином дуже збиткове для бюджету. Адже все свинопоголів'я в зоні карантину йде на спалення. Також знищенню підлягають і корми. В райдержадміністрації вже рахують збитки. Одне з найбільш болючих питань – компенсація господарям, які втратили свою худобину. Держава зобов'язана відшкодувати втрати. Нині на компенсаційні виплати вже передбачено 315 тисяч гривень. У Врадіївці триває вилучення поголів'я і фіксація ваги тварин. Щойно буде встановлена остаточна ціна за кілограм, розпочнуться виплати компенсацій. Те, що показує статистика, я навіть боюсь говорити на камеру, цю цифру вона ніяким чином не влаштовує населення. Тому йдуть напрацювання на те, щоб все-таки вирахувати ту приємливу ціну за кілограм
за вартість кілограма живої ваги, для того, щоб ми врешті-решт почали вже відшкодовувати. Тому населення, яке добровільно, підкреслюю, добровільно здало на забій худобу. Багато домогосподарств не оприлюднювали кількості утримуваної худоби. Вдалося дізнатися, що добровільно запропонували до утилізації своїх тварин поодинокі господарства. Голова райдержадміністрації розповів про проведену роботу. Комісія «Подворові обходи. Фіксація». Да, не всі відгукнулись, хто не відчиняв взагалі, хто писав відмову, і такі люди є, що пишуть про те, що я вас не пущу. Є такі, що відреагували, звичайно, нормально. Є такі, що коли тільки почули про це, порізали, сховали її в банків, тушонку чи переробили. Все-таки це не приїхала сюди якась карательна бригада, тому що за перших два дні перебування тут нас як тільки не називали, і фашисти, і все, що завгодно. Так, дійсно, от, дана ситуація на вигляд, вона нікому не приємна. Оці, коли машина з горою свиньми їде, везе на спалище, так, вогнище там, де спалюється. Але все-таки ці дії ми разом з жителями мусимо виконати. Проблема локалізації африканської чуми свиней у Врадіївці ускладнюється відсутністю точної цифри кількості свинопоголів'я у селищі. А карантин знімається лише на 40-й день після утилізації останньої голови. І ще потім півроку – обмеження на вирощування свинопоголів'я. Ситуація непроста і вже очевидно, що дуже збиткова. Олександр Молодцов, Олександр Попов для програми «Крапки над І». Ну, наш наступний відеосюжет – це своєрідний заклик про допомогу. До нашої редакції звернулася керівник Миколаївського відділення Всеукраїнської благодійної організації «Турбота про літніх в Україні» Наталя Володка і розповіла буквально шокуючий факт. Над літньою жінкою знущається рідний син нелюд. Численні синці, забої, порізи та повне виснаження організму жінки. І все це поруч з нами у звичайній багатоповерхівці. На місці події до цієї квартири, де мешкає жінка з сином, наші журналісти виїхали з представниками правоохоронних органів. Їй всього лише 66 років. Чи могла Людмила Іванівна Руда подумати, що її рідний син забезпечить таку старість? Чоловік б'є, морить голодом та знущається з літньої жінки. Пропиває всю її пенсію. Ще з лютого Людмила Руда не встає з ліжка. Син зламав їй шийку стегнам. Першою на сполох почала бити прихожанка церкви. Жінка випадково потрапила до оселі Рудих, побачене шокувало. Это был ужас, это был диван полностью прогнутый, донизу, под ней экскременты были, она была в полуобморочном состоянии и черви под ней ползали. Про те, що над жінкою знущається син, сусіди, кажуть, не знали. Сморід відчували та чули сварки, які лунають час від часу з квартири, але втручатись у справи чужої родини не хотіли. Син Людмили Іванівни Андрій часто перебуває в алкогольному сп'янінні. В тверезому стані поводиться вкрай агресивно. На камеру розповідає, що матір годує нормально та піклується про неї. Ви кушать готуєте? Так. Да. А що готуєте? Що попадеться? Макарони, ну зараз макарони, овсянка, масло, сливочне, печенье. Сок, кефір. А що з ногою у мами? Там таке ух. Ну, ухо це у неї, видимо, попала моча і розпухла. Жінка боїться свого сина. Писати на нього заяву до міліції відмовилась. Лишень зауважує, його потрібно лікувати. Людмила Ивановна, да. Смотрите, по даному факту, который вы сказали, что с месяц назад он применял силу в отношении вас, вы готовы написать заявление? Либо же я приму от вас устное заявление по данному факту, по телесным повреждениям. Не хочу. Ну а что ж вы будете терпеть такое? А он сам больной, его надо лечить. Он психопатия у него. У квартирі відсутнє світло та вода. Дуже брудно, скрізь порожні пляшки, сміття, ганчір'я, засмальцовані меблі. Побачивши стан жінки, ми були шоковані, тож негайно викликали карету швидкої допомоги. У бабушки на лівій нижній кінечності рана гнойно-септична, яку потрібно
обрабатывать и лечить в отделении. Бабушка обезвоживание, видно, не доедает, плохие условия. Благодійна організація «Турбота про літніх в Україні» звернулася по допомогу до дільничого та журналістів, аби зарадити горю Людмили Іванівни. Фактично, руки у міліції та соціальної служби зв'язані. Бо щоб оформити жінку до притулку літніх людей, за правилами вона має бути самотньою. А щоб посадити до буцигарні сина, який знущається над матір'ю, потрібна її заява. Виходить, замкнуте коло. Поки що правоохоронці допитали свідків та громадських активістів. Мать отказалась писать заявление на сына, так как она боится, что его могут закрыть. То бишь это уголовная статья, это уголовно наказуемо. Она отказалась писать заявление. В отношении гражданина Рудой Андрея составлен административный протокол по статье 173 со значком 2 «Насилие в семье». Это либо штраф, либо исправительные работы, либо же административный арест по решению суда. Данные материалы будут направлены в админкомиссию, с ним будут проводиться коррекционные работы. Керівництво благодійного фонду і надалі намагатиметься опікуватись долею Людмили Рудої. У нее есть страх, но в то же время она, скажите, вот как мать, она его пытается защищать. Вот это трагедия вообще нашего общества, понимаете? Когда доходит дело до того, чтобы принимать кардинальные меры, мама или родители не хотят писать заявление. Зараз Людмилу Іванівну госпіталізували. Вона перебуває на стаціонарному лікуванні у терапевтичному відділенні лікарні. Міліція намагається вплинути на сина жінки законними методами. Ми й надалі будемо слідкувати за ситуацією у родині Рудих. Юлія Анісімова, Наталія Єчкалова, телевізійні новини Миколаївщини. Ну і наполегливе прохання від нашої редакції звернути увагу на цю жахливу ситуацію і здійснити контроль з боку всіх відповідних служб. На жаль, такі випадки трапляються, і вони не поодинокі. До іншої теми. Відомо, що Миколаїв – один з загальнодержавних центрів високотехнологічних, конструкторських та інтернет-розробок. Мабуть, дається взнаки те, що протягом десятиліть тут готували інженерів-кораблебудівників. Про одну з компаній, яка підтримує високе реноме Миколаєва як міста фахівців у сфері IT-технології, далі у відеосюжеті Федіра Бондара. Компанію Олександр Сінкевич створив 10,5 років тому, йому було 23. До цього закінчив університет імені Петра Могили, програміст за фахом. Працював у комп'ютерній академії «Шах», але відчув, що для подальшого особистого розвитку потрібно розпочинати власну справу. Всю життя намагався бути незалежним. В питаннях житла, переміщення по місту, особистого автомобіля, транспорту. І все це хотілося досягти, заробити, розуміючи про те, що, будучи найомним працівником, мені би це не вдалося, я задумався над тим, що потрібно искать, начинать своє діло. Філії компанії сьогодні працюють, крім Миколаєва, в Києві, у Львові, а також в Сполучених Штатах Америки. А партнери – дуже потужні і відомі у світі фірми. Чого варті хоча б General Electric та Warner Brothers. До речі, такі світові гранди, в принципі, не працюють з тими, у кого сумнівна репутація. Дуже багато IT-компаній, намагаючись зекономити якісь гроші, працюють не зовсім легально. Я всегда принял для себя правило, что работай легально, тогда будешь работать спокойно. Где-то меньше заработаешь, но зато спокойнее и рано или поздно успех тебя настигнет. Поэтому так и пользуюсь этим принципом, работал все эти 10 лет. Незважаючи на певну самодостатність, Олександр Сінкевич, як і його колеги та підлеглі, залишаються свідомими громадянами Миколаєва, України і патріотами своєї компанії. З Олександром працювати надзвичайно легко. Вот, чрезвычайно просто. Это человек, который войдет в любую ситуацию, всегда поможет, всегда найдет ответы на любые вопросы, как вот в коллективе, да, можете спросить у всех сидящих, вот, это все подтвердят. Действительно, с ним очень комфортно работать. Я в этой компании работаю достаточно давно, практически с начала ее основания, но основная причина, почему я здесь, не перехожу в другую компанию, ну, это отношения внутри колектива. Варіант навчитися заробляти гроші і чкурнути за кордон не є спільною мрією для всіх молодих миколаївців. Працівники Blink Reaction International яскраве цьому свідчення. Лучше жити тут,
в Украине, там, где ты родился, вырос и воспитывался, а зарабатывать, как в Калифорнии. Один айтишник создает рядом с собой еще 4 рабочих места. Я имею в виду, что зарплаты, скажем, в $1000, там, в Николаеве таких зарплат не найдешь. Но эти же айтишники тратят эти деньги здесь, в Николаеве, покупая продукты питания, одеваясь и так далее. Все это происходит здесь, и деньги эти остаются здесь. А приходят они из-за границы в основном. І парадокс. Незважаючи на те, що Blink Reaction має чудову репутацію і плинність кадрів тут невелика, все одно складно знайти достатню кількість фахівців для структури, що розвивається і зростає. Ми все время ищем людей, все время в поиске. У нас сейчас открыто 6 вакансій. Ми ищем людей, но їх мало. Мало, тому що хороші спеціалісти з Николаєва уїжджають. Їм здесь некомфортно. Докладніше про компанію, а також про те, чому в Миколаєві некомфортно, поговоримо в наступній передачі «Ракурс» в середу 11 листопада о 20:00. Федір Бондар, Ігор Дорошенко, Крапкінат.І. Ну і далі про події мистецького життя. Проєкт «Мистецькі традиції Одеси» стартував у Миколаєві в п'ятницю одразу у 3 виставкових залах. Це у будинку художників, муніципальній виставковій залі міського палацу культури і мистецтв, а також в обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. Кілька десятків художників, членів Одеської обласної організації Національної спілки художників України представляють свої роботи. Проєкт вже виявився настільки цікавим, що експозицію на вернісаж завітали представники мистецького світу з інших міст України. Бачила все це Інга Хоржевська. Одеська обласна організація Національної спілки художників України привезла до Миколаєва понад 300 робіт, більше як 100 митців. Відбір для виставки був суворим, але ми побачили, до нас потрапили яскраві і серйозні роботи. Это впервые мы сделали это такой проект. Мы давно думали об этом с председателем Приходько Олегом Константиновичем. И вот решили, уже выставили, сделали эту экспозицию. Приехало много художников. Виставка розгорнулася в 3 виставкових залах. У виставковій залі будинку художника – експозиція, що розповідає про класичну одеську школу. До речі, серед миколаївських митців чимало саме її вихованців. Серед них – народний художник України Андрій Антонюк, заслужений художник України Олександр Покосенко, заслужений діяч мистецтв України Олег Приходько. Одесская школа, нам всегда очень интересно, я же выходец из Одессы, из Одесской школы, как и николаевцев, 60% или 70% николаевских художников. Поэтому пахнет родным отношением к цвету, к тону, к композиции, но мы другие. Знаете, это не мое замечание, это мне уже сказали, мы другие. Но выставка очень интересная, потому что Одесса всегда Одесса. І не тільки в живописі. Друга площадка – Миколаївський обласний художній музей імені Василя Верещагіна. Виставка під назвою «Традиції модернізму. Одеська естетика». У 70-ті роки минулого століття група митців під назвою «Мамай» набула відомості і популярності. Митці всупереч тоталітарному режиму і його вимогам відстояли своє право на власний голос і власний вибір. Ми не хотіли показувати суміш. Того мікс того, що робиться в Одесі, а провести певну диференціацію тенденцій в арт-просторі нашому. І розбили на 3 складаючі частини. І третій майданчик – муніципальна виставкова зала. Тут представлені графіка, акварель, декоративно-ужиткове мистецтво. До речі, є серед одеських художників такі, що вважають себе трохи миколаївцями, адже реалізували свої таланти і в нашому місті, зокрема в Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії. 55 років я займаюся театральним творчеством професіонально, оформив 250 спектаклів в різних містах України. В том числе в Николаеве, Херсоне. В Николаеве это спектакли «Кайдашева семья», «Летучая мышь», «Ночь в Венеции», «Анна Ивановна тайно купала» и так далее, и так далее. Это были самые мои, может быть, удачные спектакли, потому что это великолепный театр по организации, по отношению к профессии, по составу актерскому. На миколаївський вернісаж, окрім 35 одеситів, завітало також чимало митців із інших міст України – Києва, Дніпропетровська, Херсона, Кіровограда і навіть Севастополя. Мистецтво об'єднує і пропагує мир. Мистецтво пішло на об'єднання
областей, через мистецтво, що ми єдина Україна. Тому це чудова пропозиція і ідея Олега Костянтиновича Приходько разом з своїми художниками, всіми однодумцями. Я думаю, що це буде мати дуже великий резонанс в Україні. Виставка триватиме найближчі 3 тижні. Наші гості наголосили, вони готові знову прийняти миколаївців. Минулого року ми вже показували свої роботи в Одесі. Але Миколаїв зараз завдав надзвичайно високу планку проєкту. І одесити готові з такою ж гостинністю знову прийняти наших митців. А чиновники від культури прагнуть поширити цей обмінний досвід Україною. Інга Хоржевська, Сергій Кравченко для програми «Крапки над І». І, власне, це був останній відеосюжет нашого випуску «Крапок над І». Я вам дякую за увагу. Фіксуємо події тижня наступного і їх підсумок рівно за 7 днів. На все добре!